33-річний військовий Віталій Гнипель родом із села Лугове Хмельницького району. Одруженим не був. Мобілізований в серпні 22-го року в десантно-штурмові війська. Воював на Бахмутському напрямку, брав участь в обороні Соледару, розповідає його племінниця Маргарита Щерб'юк. А про війну багато чого розповідав, що страшно, що він їх косить, вбиває, він 6 танків сам. Був дуже позитивною людиною, він ніколи не сумував. Ніколи ні на що не скаржився, завжди всіх підтримував, віддавався саме останнє, неперевершена людина. Віталій відслужив строкову службу в мирному житті до мобілізації, в рідному селі займався будівництвом, розповідає його побратим Андрій Олійник. Скажу так, що в кожному дворі він лишив якусь свою частинку, своєї праці. Все, що в руки в нього попадало по будівництву, все він робив, все. І мурував, і шпаклював, і криші крив. Він завжди був на емоціях, на радості, розказував і завжди улибався. Тобто, навіть для нього сьогодні погода – це улибка, це його улибка. Загиблий воїн за життя був душею компанії, розповідає його друг Дмитро Варшавський. Та згадує, що розповідав йому Віталій вже з фронту. Дуже помінявся. Після того, як поїхав туди, зразу, можна сказати, з хлопчини став мужчина. Да. Мало що про війну розповідав. В основному просто, що не бійтесь, хлопці, ми вдома, нам нема куди тікати, ми на своїй землі. Дідусь військового Микола Марцека згадує, що онук говорив, коли йшов на війну. Казав, що щоб добити гадів. Я казав, що доб'ємо. Я йому казав, що разом побіду стрінем, але не вийшло. Віталій Гнипель загинув 1 березня під Бахмутом. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.